Вітаю вас, друзі! Як завжди, у цій порі е, до нас е, приходять цікаві важливі гості. Сьогодні, безумовно, буде один з таких. Він вже в нашій студії, нарешті, е, людину, яку ви дуже добре знаєте. Він відомий діяч збройних сил України, військовослужбовець Збройних сил України. І е, по, скажімо так, е, мирному життю, ви його, я думаю, точно знаєте як релігієзнавця, е, політолога і знавця, скажімо так, е, уродів в рясах, з якими от. Щас і будемо розбиратися, наскільки ми просунулися в боротьбі з якими за останні кілька днів. І це Андрій Ковальов. Добрий день. Слава Україні! Героям слава! Ну так от давай одразу mm. перейдемо до, на, напевно, до дуже цікава твоя думка, бо ти, напевно, один із тих людей, які ніколи не приховував, не намагався якось там, знаєш, ой, ну давайте як сайдімося посередині, Ну ви ж розумієте, ні все так однозначно. Тобто ти завжди був противником оцих от е, потвор, які, е, е, скажімо так, мімі... намагаються мімікрувати під церкву православну Російської агентури врясах. От, власне. Називаємо це так. І от у нас вчора був День Верховній Раді, коли був проголосований в першому підкреслі читання, то я вчора знаєш, заголовки читаю. Заборонили російську церкву, думаєш? Правда? А може, ви хоч прочитаєте, що там? Так от, дуже цікава твоя оцінка, тому що, ну скажімо, є дуже різні оцінки. Понятно, що у влади ура, ну не всі, Але у деяких людей кажуть, да, ура! Є люди, які з патріотичного боку вже дуже сильно радіють. Я не радію. Мені здається, це ще не зовсім як коротше, те, і є велике питання, що саме проголосували, як що коротше, тобі слово. Що вчора проголосували? Перед історія питання, що буде далі? Твої оцінки? Прошу. Повномасштабна агресія актуалізувала дуже стару проблему про російських організацій в Україні. Mm -hmm. На початках повномасштабної агресії якось е, згорем поборолися з проросійськими організаціями відвертими. Це точно російськими партіями. <свісна> <кій> <кій> агенти в Рясах, або та сама російська агентура, яка просто прикривається назвою релігійної організації, зареєстрована як релігійна організація, продовжує <свісна> діяти. І тому, як на мене, сталася класична політологічна історія, коли <свісна> політики створюють хайпову пастку, створюють комунікаційну пастку, а потім самі ж в цю пастку потрапили. Кричали, потрібно ну, якось вирішувати питання московського патріархату, є тисяча і один спосіб, як можна нейтралізувати російську агентуру у Ряса. Mm. Традиційно перемагає популізм, тобто завжди є дві крайнощі, залишити, як є, і заборонити повністю. Тому всі взяли здебільшого так, на прапор ідею заборонити зовсім. Хоча тут у мене як у ну Людина, яка працювала так в державних органах, яка трошки валяється, як ця система функціонує, ключове питання, е, а механізм. Тобто, ухвалити закон е, чи законопроект, дурне діло нехитре. Як на мене, е, завжди постає практичне питання. А як ми практично будемо їх заборонювати? Е, тут насправді історія дуже складна. Про це можна не одну годину говорити, але простіше. З точки зору. е-е Скажімо, користі для держави, нам ліпше мати справу з легальною сектою, яку ми маємо законодавчі підстави, щоб обмежувати угу. реально садити там діячів, знімати з реєстрації. ну Тобто, задіювати адекватні політичні. І юридичні запобіжники, ніж мати е, маленька, скажімо, е, узаконена секта, так? А це може бути велика е, підпільна секта. І ось як державі протидіяти підпільній секті, оце важче, е, тому що вже на них, там, скажімо, якихось юридичних засобів е, може і не знайтись. Це перша складова. І друга складова, в принципі, було кілька законопроєктів у законодавців на вибір, скажімо, те, що називається урядовий закон. Я розумію, що його ідеологом, ну, це моя версія, скоріш за все, був пан Віктор Єленський, який спирався на урядових юристів, так. які реально виробили дуже, можливо, ефективний механізм. Що е, проводиться дослідження, виявляється тоді матеріали, що ці е, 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 релігійні організації, тому що московський патріархат, це не одна юридична да, особа. Півтора десятка тисяч їх. Ну, е, ну, хтось каже, 9 тисяч. Я вчора читав, хтось каже 12 тисяч. Загинає за трошки юридичних кажучи, організацій да. переходили під знамена ПЦУ. Тобто, попри все, ну скажімо, давайте беремо середнє: 10 тисяч таких релігійних організацій є. Це по кожній релігійній організації. Згодом має відбутися теоретично, суд. Так? Ми да має відбутися не, суд спочатку. Експертиза, експертиза. Оці, як Каката називається де, тепер державна служба з питань держав... етнополітики і свободи совісті. тобто по кожній з тих 10 тисяч цих от конкретних, там як вони там назвати єпархії, да ну релігійні організації. Там є і парафії, і єпархії, Окей. тобто обласні управління, тобто і по місії кожному, є так, і по кожному, от по кожному з них, цей орган. Він до речі, має представництво в кожній області? Я думаю, я думаю, що не тільки цей орган, а ще й служба безпеки України, тобто там має бути. А служба безпеки має право згідно цього законопроекту проголосовано такі експертизи проводити. Служба чи, чи безпеки тільки... України на неї покладено якраз забезпечення національної безпеки в релігійній сфері. там є величезна кількість. Ну, друзі, так. якби я був адвокатом МП, ти розумієш, що я сразу на що я бив. От, наприклад, СБУ щось робить, робить експертизу. Ти приходиш, кажеш, друзі, смотрите, от ви прийняли закон, і тут чорним по білому написано, що експертизу експертизу. Робить оцей от орган, То, а не СБУ. Тому от яким вашим висновком з під, ну, будь ласка, підлітиться безпеки Україна, побачення. попри все слідчі органи, відмінно від Державної служби з питання та політики і свободи совісті, а -а -а. але не про це. Ми, ми розглядаємо подальший механізм. Окей. А після уявімо, що проведення експертизи і по всіх цих юридичних особах мають бути проведені. Судові засідання, угу. і суд має ухвалити рішення про зняття їх з реєстрації. Так а зрозуміло, що з того боку теж є юристи, з того боку Конечно. теж є е, вагон російського бабла е, і їхні юристи будуть затягувати ці так, суди, так, судитися. Так, так. Тому вчора я м, припустив, що нам потрібно 9 тисяч років чи 10 тисяч років на те, щоб заборонити ці юридичні організації. Це один підхід з того закону, який вчора був проголосований. Е, були там ще зареєстровані закони. Законопроекти, скажімо, повністю заборонити московський патріархат, але, скажімо, тут виникає практичне питання. А, а як його заборонити? У, значить, спираючись ще на те, що вони активно мімікрують, ну, ну, ми, да. ми розуміємо, що вони російська православна церква, але ніхто з них зараз відверто себе не називає Російською православною церквою, ніхто не називає себе Московським патріархатом. Вони всі себе називають Українською Православною церквою. Я днями написав у Фейсбуці. Е, ну, виклав фотографію їхнього богослужбового щорічного календаря на 2024 рік. Так. І я пишу: якщо це українська православна церква, чому вони видають свій календар російською мовою, угу. і їхній календар чомусь ну, фактично копіює календар російської православної церкви? Виходить, що це ніяка не українська, це російська православна церква в Україні, але з точки зору судової практики юриспруденції. Потрібно доводити, що uh -huh. якщо воно говорить російською, проповідує російською, живе за російськими канонами, підпорядковується Росії і смердить як російське, значить, воно російське. Uh -huh. А не, от, значить, це все російське, але на виході воно під синьо-жовтим прапором, наш мітрополіт Ануфрій, ми Українська православна церква. Питання, друже. <клес> <Друзі. клес> Наскільки я пам'ятаю історію питання, ще в 2022 році було зареєстровано два законопроекти, причому обидві підтримали гуманітарним комітетом Верховної Ради. Перший там Княжицького, а другий Костанкевич. Причому обидва набагато більш радикальні, ніж той, що зараз розглядається урядово. Да, я збув ще один законопроект, так, був, який закликав не тільки заборонити. А є одномоментно а, позбавити їх всього майна. Від голоса, да. так. А, це Костанкевич, кстати, так. теж по-моєму, там було написано. Дуже хороший законопроект. Мене, чесно кажучи, мене більше хвилює, як їх вигнать нафіг із цих церков, а не там, ні, ну, хай вони збираються у себе там. Богдане, ну... у держави є е, усі наявні легальні функції, угу. як позбавити їх державного майна. Ключове у всіх цих законах і законопроектах це наявність політичної волі. Безумовно. Якщо є політична воля, то і механізми знаходяться. Ці легальні механізми є. І кейс Лаври києво Печерської лаври ну, нам не докінь. До ну майже вже ви що. Якщо ну ми з тобою зустрічалися в цьому ефірі, мабуть, рік тому. І я казав, -да. що є підстави розірвати угоду на користування з лаврою на підставі перше, друге, третє, четверте, вони порушили тисячу е своїх зобов'язань, які були прописані у е цьому е їхньому у їхній угоді. Передавали в оренду третім особам приміщення, uh -huh. розміщували в приміщеннях не те, що там має бути розміщено. Перебудовували, надбудовували і все це без жодного контролю. Uh -huh. І з'явилась політична воля. Нарешті розірвали цю угоду по відомому авторитету в законі Паші Мерседесу. Нарешті порушені якісь справи тривають судові засідання. Тобто, очевидно, коли на, це здається, було в грудні 2022 року, на засіданні Ради національної безпеки і оборони було ухвалено рішення про курс на боротьбу з втручанням Росії в релігійне життя України, коли з'явилися, скажімо, демонстрація такої політичної волі. І зарухалися механізми, почали працювати державні органи, угу. нарешті спрямовані на те, щоб обмежувати вплив Росії на релігійну ситуацію в Україні. І ну, там конкретно було прописано в рішенні РНБО розколювати, розхитувати ситуацію. Тобто ключова мені видається тут політична воля. Також нагадаю на превеликий жаль ще один ну, мертвонароджений, як на мене. Наразі законодавча ініціатива у 2018 році був ухвалений дуже важливий закон, який в народі прозвали закон про перейменування, а насправді зміни до закону про свободу совісті і релігійні організації, які говорять про те, що якщо релігійна організація має свій духовний центр в країні агресора, вона повинна привести свої статутні документи у відповідність. В назві повинно бути написано: не українська православна церква. Російська православна церква в Україні угу. їм було відпущено термін в перехідних положеннях, щоб виправити свої документи. Ну але... жодна релігійна організація, крім крім до речі, сказати російських старообрядців в Україні, дуже дисциплінованих, які зразу сказали: ми російські старообрядці а це дало їм підстави взагалі вийти з Москви і угу. вони проголосили, що вона. Е Древня православна древні православна руське церква в Україні. І вони створили, перереєстрували свої документи, раді Бога. Да. Е, е, і все. Ми не говоримо, що там старообрядці загрожують національній безпеці України, але вони виконали вимоги закону. Жодна з. А скільки скільки, якщо не секрет, ну приблизно мені просто цікаво. Я думаю, що в Україні може зараз помилятися близько трьохсот парафій старообрядців. Трьохсот парафій? Близько так 300. багато. 300 парафій так, це Буковина, це Кропивниччина у Києві. Ось неподалік, досить звідси на вулиці Почайницькій є храм Старообрядський, їх, їх досить є. Вінниччина, у Вінниці, тобто є навіть цілі старообрядські села в Україні. Колись російський уряд переслідував Старообрядців, і вони відповідно, тікаючи від москалів, тікали у ті е, дві країни сусідні які могли їх врятувати це річ посполита і це військо запоріжсь е, низове тому що військо Запорожське Городове сприймало старообрядців е, ну м'яко кажучи не нелояльно вони їх вони їх переслідували потім низовики е, теж е, скажімо коли старообрядці вже почали заходити на споконвічні території низовиків десь загрожувати їхній Торгівлі, ще чомусь низовики теж мали локальні конфлікти зі старообрядцями але склалося, тобто старобряці прижилися. Одещина, до речі я забув сказати кілія, Вилково Вилково взагалі там називають столицею старообрядців Тобто, їх досить є, я думаю, добре що, добре все бликало до себе. Що добре. близько 300 парафій, при тому, що старообрядці ж є різних напрямків, так званих, так та, те, що вони називають різних толків. Але я думаю, що в принципі ті, що називають себе древля православної церквою, то їх є десь близько. 300. Угу. Окей, ну ну а тепер повернемося до наших лідів разом. Е, і жодна релігійна організація Російської православної церкви своїх документів не перереєструвала. Це давало підставу державним органам, контролюючим, знімати їх з реєстрації. Я наразі не знаю жодного факту зняття з реєстрації релігійної організації РПЦ. Так УАСК <клух> вже зупинило це в цю Ні, УАСК його не зупиняв. Тобто, там е, була знову ж таки. Хайпове політичне шоу проплачене, зокрема олігархом і колишнім народним депутатом Новінським, щоб створити видимість того, що вроді би дію закону зупинив ОАСК. Ну, це дуже відома річ, тому що є в нас викладені в мережу аудіозаписи Вовка, де Вовк говорить: ну все, проголосували скасування цього закону. Можна їхати. В Лавру по благословіння до митрополита Ануфрія зрозуміло, що Вовк був духовним чадом Ануфрія, виконав їхню задачу і створив навколо цього закону видимість того, що він скасований. Насправді Уаск не має жодних повноважень зупиняти закон, дію закону. Якби так можна було, то будь-який би даруйте. Броварський районний, Коломийський районний суд. Міг Коломийський би зуп... ні, УАСК міг, міг, що... не міг зупиняти, Чому? тільки Конституційний суд може скасувати дію закону на підставі його неконституційності. Як... А вони там що? Чому там було суд рішення, нагадай, будь ласка, а я просто забув юридичне заковика. Що саме прийняв УАСК? От, от, от 19 2019 році? Дивись, УАСК. Заборонок переходу конфесії чи що ні Ні, УАСК ухвалював тисячі а, рішень. Але всі вони були нікчемними тільки на підставі того, що він адміністративний, і нібито на території міста Києва на території його дії знаходиться парламент. Але не може навіть ОАСК, він не має таких повноважень зупиняти рішення законодавчого органу. Це само по собі ідея абсурдна, тому що не може ну теоретично. Теоретично, суд такого рівня може заборонити. Рішення місцевого самоврядування, але не може зупинити рішення парламенту, тому що так так би блокувалися всі закони, е і просто повністю вся законодавча система в Україні була б недієздатна. Тому конституційний суд знову ж таки нагадаю за поданням певної кількості депутатів, міг теоретично визнати цей закон не конституційним, але таке подання було ініційоване, до речі, депутатами з ОПЗЖ і. Конституційний суд визнав, що закон про перейменування, тобто е, зміни до закону про свободу совісті релігійні організації, стаття 14, є чинними, і це чинний закон. Але е, ключове питання, що це ми вже знаєш, приходимо до такого дуже фундаментального питання контролю за впровадженням і виконанням законів. Що а яка який би державний орган, ну мабуть, очевидно, Міністерство юстиції, якщо це зміна до статутів. Мав би слідкувати за виконанням цього закону, але бачимо, що не було політичної волі на те, щоб змінювати ці статути, знімати з реєстрації е, цих російських, е, так би мовити, агентів е, у рясах. Натомість, повномасштабна агресія зразу виявила ну сотні без виключення сотні кейсів співпраці ось цих представників релігійної організації Московського патріархату е, з окупантами і. Тут, скажімо, існує позиція така московського патріархату. Вони її публічно висловлюють, що от немає в нас в Україні колективної відповідальності. Так може там в їхній церкві, вони кажуть, були е, колаборанти, були. Хлопець Бородянки. Там багато так, так. Таких. Але вони кажуть, але не повинні всі страждати всі страждати, всі відповідати за їхні злочини. Угу. Ви? Але в мене тоді виникає логічне питання. Я хочу, щоб його почули і поставили собі наші. Глядачі і наші слухачі. Чи ви чули коли-небудь про священника, колаборанта лютеранина, угу. греко-католика, священника Українського православного СПЦУ, Закарпатської реформатської церкви? А в нас угу. і така є, наприклад. Чи протестантів, не знаю, там свідків Єгови, там, скажімо, п'ятидесятників. Я можу перелічувати десятки і десятки релігійних організацій включно? Спаспастафоріанцями які теж зареєстровані як релігійна організація в Україні? Паста чи Растафаріанці. Пастафаріанці. А, це, а в чому різниця? І пасті поклоняються. Ну, це. як... Якщо що, я готовий приєднатися. Вони себе називають вони свідками пришестя мокронного монстра. Це окрема цікава історія. Напишіть мені, будь ласка, я готовий приєднатися. Це приєднати. Бачив, як швидко ти мене загнав туди. Я готовий. Виникла ця історія, до речі. Вона була пов'язана з тим, що здається, в Австрії один чоловік захотів сутрафуватися на документи на водійські права з друшлаком на голові, а йому заборонили. А в Австрії діє закон, що якщо ваші релігійні переконання так дозволя... зобов'язують вас бути у фотографії. У певному, скажімо, головному уборі на критті так то ви можете сутрафуватись на одійські права. Тому що там індуїс здається, індуїсти фотографувалися там у своїх головних уборах. Там євреї, там у цих ну, так, так Так, <світ> в кіпах у висновку цей дядько зареєстрував релігійну організацію і в якихось там їхніх документах прописав, що послідовники їхньої організації. Носять на голові Друшлак. І Читова. йому офіційно дозволили в Австрії сфоструфатись з друшляком на голові, тому що визнали це якраз. Ну, це, це абсурд, скажімо, і, і те, що називається в релігієзнавстві релігії абсурду, так, але в Україні теж колись була зареєстрована така, не знаю, чи вона громадська організація чи релігійна організація, але суть в чому, що, що таке є. І, до речі, сказати: теперішній московський патріархат, який перетворився. В тоталітарну секту на, на цей момент нічим не відрізняється від е, оцих релігій абсурду на кшталт пастафоріанців, друзі. Тому що е, якщо подивитися навіть по так мовити первинних ознаках, вони скочуються до рівня тоталітарної секти, е, е, ну для прикладу, угу. якщо, якщо ми говоримо, от е, вони називають себе Українська Православна Церква, угу. так, три слова і три обмана. Віліка Октябрьська революція. Невіліка, да, і да, да. не, не Октябрьська да, Революція. Да. Вона, вона була в листопаді і не революція, а переворот. І невелика, а така зовсім. Манючка, да. да маленький переворот. І з українською православною церквою так само. Ми вже з вами щойно обговорили, що ніяка вона не українська. Е, тому що абсолютно російська спілкується російською мовою, видає літературу російською мовою, е, і тут доходимо до того, православна. Так от, православна церква говорить нам, що спасіння можливе тільки з Ісусом Христом і через Ісуса Христа, угу. про що 30 років говорить РПЦ в Україні? Про те, що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. І, і ти їм кажеш: а, якщо, а от якщо не буде цієї єдності з Москвою, не спасетесь. Священники Московського патріархату йдуть і співслужать з екзархом, навіть не з Епіфанієм, не з ПЦУ, з екзархом Вселенського патріарха, угу. тобто з Константинопольською православною церквою, вони співслужать їх автоматично одразу забороняють служіння, тому що, е, значить, не можна з Константинопольським патріархатом служити. А чому? А чому? Бо, бо немає єдності з Москвою. От, немає єдності з Москвою. А все. А католики теж напевно вони плохі. Я, <ріст> ні, мені я так чисто, я зрозуміти, що це дебільне питання. Окей, але вони ж там з римським папою спілкуються. Ні, е, дивись, е, в, скажімо так, в світогляді ось цієї тоталітарної секти, під назвою Московський патріархат, так. погані всі, е, окрім них. Це а, понятно. А на... як вони? А на... хто для них католики? От мені цікаво. Ми ми Миретіки ми ситуативні, ми ситу... ні, ні. ситуативні союзники. Ватикан, не, не католики. Ватикан. Ні, Ту, я маю я що... що... хто? римо-католики вони теж критикують. Може єретики? Так, ну єретики, ні, ні? ні ск... Скажімо так, якщо ми беремо соціальну концепцію Російської православної ага. церкви, є такий документ ВРПЦ соціальна концепція. І там є відповіді на всі питання, так би ага, мовити, ага. маніфест ставлення до, до всіх навколо до кожного явища. Так ось значить, вони формулюють ставлення до Римо-католицької церкви приблизно так. Ми виходимо із того, що Римо-католицька церква це церква. Тобто вони визнають, що це церква, визнають, -визнають да, Римо-католицьку церкву. Але не, не, не про це. Я кажу зараз про те, що е просто елементарні свідчення того, що вони у своїй, е не буду казати, це. Е Світогляді, чи е, в основах віри, е, в ідеології вони Бога, вони Ісуса Христа, підмінили Москвою Та 100%. І, і тому з цієї позиції все їхнє вчення, е, воно єретичне на, на цьому етапі, а відтак вони вже не є православною церквою. Добре, е, у нас ми маємо з 2018 року. Е, з 2019 січня місяця, Томос Вселенського патріарха і священного синоду Константинопольської православної церкви, який говорить чітко, що на території України єдиною канонічною церквою є Православна Церква України. Так. Якщо є частина православних, які не унормували ем, свій канонічний стан відповідно до Томосу, угу. Це означає, що вони добровільно відійшли від православ'я. Вони не православні. Тобто, ну, і на сам кінець. От вчора ще е, такий пост у Фейсбуці днями з екзархом Вселенського патріарха послужив іще один клірик Російської православної церкви, який приїхав з Криму, він втік з Криму, угу. шукав тут захисту. Це такий іромонах на прізвище Анісімов. Шукав тут захисту, казав, у нас там Крим захопили ага. російські окупанти, це ж все-таки українська земля, заступіться за мене. Е, його тут не приймали, його співбрати з московського патріархату. І він пішов, е, як християнин, е, співслужити з екзархом сленського патріарха, щоб причаститися. Після цього він отримує указ про заборону від е, митрополита Ануфрія, в якому пише: що е, в православній церкві все дуже просто: є канони. Якщо ти порушуєш канони, ти отримуєш покарання. Але ці канони е, дуже чіткі. І коли людину карають е, за порушення канонів, то в указі повинен написати, який саме канон, яке правило з, з православних канонів він порушив. Так. йому написали, що ви порушили рішення. Архієрейського собору Української православної церкви від 2018 року. Тобто, вперше в канонічній історії православної церкви людину забороняють не за порушення канонів, а за порушення якогось рішення партз'їзду. Тобто, на наших очах оцей феномен, який називав себе Українська православна церква чи на правду Московський патріархат в Україні, перестав бути православним. І, врешті-решт, приходимо до того, до того чи це є церква. Церква це люди, сукупність людей, так об'єднаних Святим Духом. І ось коли вони перестають бути православними і вірять не в Ісуса Христа, не в Пресвяту Трійцю, а в Москву, то яка це може бути церква? І знову ж таки, три слова, три обмани – Українська православна церква. Отак ми фактично з вами деконструювали оцей симулякр, який називає себе. Українська православна церква я підписуюсь під кожним звуком, який ти ще не сказав, Але ну тобто, мені здається, мені здається, що у нас вже тут бесіда треба вести не про те, щоб це доводити. Тобто, якщо є якісь упораті долбодятли, я саме так вас називаю, упороті долбадятли, які досі вважають це церквою, то з вами, в принципі, говорити нема про що. Ну от реально, вам треба піти і пролікуватися у психіатра, бажано з використанням нейролептиків. А мене цікавить саме процес технологічно, як ми цю. Як би, це, всі матюки на приходять. Як би цю спільноту заборонити? І от тут у мене знову ж таки ми повертаємось до початку нашої розмови. Тобто, ну по-перше, да, мене дуже цікавить, що далі буде відбуватися от з тим законопроектом, який прийняти в першому читанні. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що будь-який законопроект можна похоронити, в надрах Верховної Ради можна внести щось таке, що він просто перестане. Ну то якусь ну, маленьку правочку, і він просто стане не недієздатним і так далі і тому подібне. Мене о, цікавить кілька дуже важливих речей. Перше е, наскільки є шанс, що в цей хорошо урядовий, понятне діло, як ж можна прийняти законопроект, який там, типа, не від влади, хорошо, менше з вами, чорт з вами. Не, ну, думаю, що... Як можна туди внести, щоб забрати у них майно? Богдане, дивись, попри все, парламент це місце пошуку компромісу. І, очевидно, був досягнутий компроміс ну, на, дай Бог, ж, дай на, Бог. на те, щоб е, голосувати за е, урядовий закон. І очевидно, що на комітеті виступали представники Державної служби з питань політики і свободи совісті, і вони обґрунтували, нам потрібен саме цей закон. Бо він робочий, бо там прописаний робочий механізм. Але окрім десять да, але окрім того, є ще е, звернення від служби безпеки України і від голови служби безпеки України Василя Малюка. Який говорить, нам теж на цьому полі працювати, і нам для цього теж потрібні Закон. ось ось такі, е, такі, певні норми, да. норми а так ага. а що саме, якщо і, не скаже, і, і, і мене вийде е... які норми, що що вони хочуть? Якщо ну ти дивись, в ми, ми знаємо тільки по чутках, що е... Василь Малюк звертався, але мене дивує інше, коли, наприклад, за часів Верховної Ради восьмого скликання це було на моїх очах е... служба безпеки чи Міністерство оборони зверталося до голови Верховної Ради. Він визначав е, от це звернення як позачергове і пріоритетне. От я не бачу з боку Стефанчука, він таке враження, що не горить бажанням. Ти пам'ятаєш, що буквально місяць тому ця посадова особа, я вибух, казалось, я, що немає потенціалу. Не просто потенціалу. Він прямо, чітко говорив: нема голосів. Відповідь цієї із... Персоні, яка збрехала, от за що велике, дякую народній депутаті Юлі Кліменко, які зробили, зібрали здається під 250 голосів, і стало зрозуміло, що це не аргумент. Мені цікаво, а от звідки у господіна Стефанчука я його так буду тепер називати, з'явилася ця інформація, що немає голосів. Може від його дружків і слуги народу, які бігали по залу і кричали, що у вас я, кара божія на я, я. Я думаю, що якраз ну, як мінімум, себе проявили дуже активно. Лобісти московського, а патріархату. Рахамія, який у нас що казав? Що це не на часі, так не на часі, не на часі, я, друзі, я, голосувати. Мене, мене просто враження, що Арахамія е, або е, не відчуває політичного моменту, десь він втратив цей нюх, або він відверто працює на московський патріархат. Але найбільшими, е, скажімо, лобістами інтересів московського патріархату зараз від слуги народу залишаються. Такий собі пан Культенко, Культенко який да. донедавна ще сидів е, нижче трави тихше води, але активізувався, коли взагалі в парламенті почали обговорювати перспективи цього закону. І як мінімум, я розумію, що він бігав до Стефанчука і погрожував зривати голосування, е, переконувати своїх колег не голосувати і навіть під час голосування. Зафіксований факт, коли він прибіг до Стефанчука і сказав: я зараз виведу з залу 80 депутатів Слуги народу Знову ж уявляється, що якийсь Культенко хто це такі наприклад? має вплив на 80 депутатів зі слуги народу це за клоун. во перше 175 голосів, який б там у нас не була слуга народу, але 175 депутатів від слуги народу дали голоси за цей е, закон. Ключове питання. Я думаю, що хто цей клоун має поставити, от хто цей культенко? А що це за клоун? Як він може там крутити фракцію? має це питання поставити президенту. Тому що нагадаю, попри все, слуга народу, це президентська фракція. Якщо президент на раді національної безпеки і оборони голосує за курс. На боротьбу з втручанням Росії в релігійне життя України От значить дійсно президент мав би навести порядок у фракції. Так можливо ну, велиш Про, і, проголосували, ж? І, і, і друге другий адепт московського патріархату це такий собі пан Дмитрук. Той завжди був відвертим. Я його називаю реінкарнація Новінського, тому що він навіть схожий відпустив зачіску і бороду так само, як Новінський, може, щоб пізнавали його виборці. Так ось Дмитрук, якщо Культенко сидів тихенько, то Дмитрук, скажімо, весь цей час від початку повномасштабної агресії, відколи Новінський склав мандат, він перебрав, скажімо, прапор лідерства. У е, захисті агентів Росії в рясах угу. по всіх питаннях, скажімо, якщо десь переходить громада з е, московського патріархату до ПЦУ, він відразу надсилає скарги в службу безпеки, в прокуратуру, в поліцію з вимогою зупинити державним реєстратором погрожував, надсилав їм листи. Щоби зупиняти ці переходи, абсолютно демократичні, там де громади голосували за перехід, вписувався за всіх цих митрополитів, яких підозрювали у колабораціонізмі, колабораціонізмі, колабораціонізмі. Державній зраді. Державній зраді, прямо. так все це робив Дмитрук. Але е, от діяльністю деструктивною діяльністю цього депутата ще не ні, ніхто не зацікавився. Це Чомусь... Це питання, чому цікаво питання? Чого в кстати, він вже від не від слуги ж народу, його ж виключили зі слуг народу? Пам'ятаєш після ще давно Він коли він там шарія захищав шарі, там спілкувався його ж тоді. виключили так, так. З до, до речі, але в принципі учора в залі були присутні багато інших депутатів, які публічно не висловлюються про московський патріархат, але не голосують. Ну скажімо, про те, що кіногар. Кидає... Да, Бригари, до, до, до речі, хотів про це сказати. Mm -hmm. е, тобто вони вони не голосують. Хоча насправді, як на мене, це було дубілі з батьківщини у нас в Чернігові любитель позахищати цирковий, да, були. Да? Дубль Дубіль. дубіль, так. А, дубіль пробачте. Е, тобто, бачимо, що в принципі це насправді було тренувальне голосування. І зрозуміло, що е, навіть не було в сценарії прописано, щоби Стефанчук сказав: А давайте зараз етхок Ще рубанем цей законопроект в другому читанні. Ні, не було. Ні, такого. Ні, Так, не можна. Ну, да. треба ж... <гум> ні, ні, насправді він, едхок, міг таке рішення запропонувати. <гум> так. Теоретично, так. Да. <гум> да, але, але це було тренувальне голосування. І насправді, ось цим консервам Москви, їм не треба було палитися і викликати на себе гнів, там, скажімо, президента, гнів президентської команди. Якщо він є, друже. Але, але, як на мене, це все-таки було. Дуже активне політичне демонстрування своєї позиції, робота, от показати, скажімо, тому малочисельному проросійському електорату, який ще лишився в Україні, що от ми захис... що вони ніби там захисники руського міра і російської церкви, тому що ще ж їм деякі політтехнологи розказують, що е... от, ніби оцей сегмент, так е... називаємо його. Електорату, так який може бути і не за Москву, але за московський патріархат. Mm. Тобто, це такий дуже дивний феномен людей вони можуть ніби і по-українськи говорити, і ніби і донатити на збройні сили, але далі ходити в московський патріархат. Це таке якесь ментальне роздвоєння особистості, якась така шизофренія. Мені абсолютно не зрозуміло, тому що здається, що вже війна чітко розставила всі крапки над «і» і зрозуміло, що московський патріархат дорівнює Росія, дорівнює агресія, що це саме ці московські попи привели війну в Україну, і вони настільки сильно кричали: Путін прийді, що Путін прийшов і розпочав цю агресію. Але є от такий от феномен малочисельний, але такий феномен є електоральний. Таких людей, які от ніби ніби і за Україну, але все, все одно оглядаються і ментально живуть в цьому російському просторі, зокрема в просторі російської церкви. От головне, щоб наша шановна влада не вирішила потім взяти назад, розуміючи, що скоро вибори, які вони хочуть провести навесні, і кожен голос, так сказати важливий. І чого ж от це люди біжать? Але це йде, треба. треба. Я навіть знаю, хто це буде говорити, ну ладно, менше з тим. Коротше, друзі, закінчуючи нашу розмову, скажу тільки одне від себе, тільки до нам. Цей законопроект в мене викликає теж дуже велика кількість питань, але краще, хоч щось, ніж нічого. І нам нарешті треба. Богдане, я так. згоден, але я скажу: я не песиміст, я, Слава Богу. Дай Богу. я, скажімо, я реаліст. Я Дай. не впевнений, що ми будемо свідками. Другого раунду голосування цього законопроекту От і На, я не друге питання: що якщо він зараз повернеться в комітети, наскільки, скажімо, цей закон зміниться зміниться от. і чи буде потенціал, щоб зробити його потужнішим? А от щоб політична воля та щоб, щоб дійсно застосувати там ті прохання, з якими зверталася служба безпеки України? От в мене все більше і більше виникає питань щодо цього закону, тому і у мене друзі. Слідкуємо. скажімо, казати, що московський патріархат заборонили. Це абсолютно це, поки що. Це, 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 це за дуже швидкий оптимізм, так. хотілося б, але бачимо, що насправді не так. Не так. Андрій Ковальов, військовослужбовець Збройних сил України, релігієзнавець і політолог. Дякую дуже за розмову. Побачимось, побачимось, почуємось.